Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Планові операції, госпіталізація заборонені. Лікарні прийматимуть тільки ургентних та ковідних хворих. Україна перейшла на другий етап реагування на коронавірус. Царишанський район Дніпропетровщини у червоній карантинній зоні. Від сьогодні там не працюють кафе і непродовольчі магазини, закриті школи та дитсадки. Заблокували Криворізьку трасу на півгодини. Так підприємці Дніпра вимагали залишити для них спрощену систему оподаткування і не встановлювати касові апарати. Учні, посадовці, викладачі та журналісти. До всеукраїнського диктанту єдності долучилися й мешканці Дніпропетровщини. Бронзовий вояж. З чемпіонату світу, що пройшов у Сербії, дніпровські самбісти привезли 5 медалей. І тепер про це та інше більш детально. Радіодиктант до Дня української писемності. Цьогоріч він ювілейний, 20-й. Читала його акторка Римма Зюбіна. Текст створив письменник та видавець Іван Малкович. Написати диктант могли бажаючі з усього світу. Як його писали у Дніпрі, бачила наша Марія Трибушенко. До радіодиктанту, який щорічно проходить до Дня української писемності, готувалася ретельно, зізнається 11-класниця Поліна. Їй цікаво перевірити, наскільки досконало вона знає рідну мову. Я просто повторила усі правила, продивилася свої підручники, конспекти. Не скажу, що досить багато часу в мене на це вийшло, тому що я кожного дня це і так роблю. Інакше вдалося б це зробити. Виклики книжкової ери Івана Малковича пишуть і студенти та викладачі Дніпровського університету митної справи та фінансів. Звичайно, відчувалося, що диктант зачитувала нам акторка, а не філолог, через те, що не так яскраво вона нам натякала на пунктуаційні якісь особливості. Звичайно, як і завжди, складними для написання є слова іншомовного походження, є власні імена, ну і пунктуація, безумовно. Перевірили свої знання українською і члени громадської ради при Дніпропетровській облдержадміністрації. Чесно кажучи, ось зранку так мобілізувалася, згадала все, що вчила в школі, в університеті, згадала правила, згадала те, що знаю з нового правопису, що встигла почитати. Сподіваюся, що напишу гідно, не підведу своїх викладачів. Писала диктант і на відкритому. Я давно цього не робила, і це вперше за багато років, коли треба було взяти ручку, папір і почати писати, а не так, як ми звикли друкувати на комп'ютері або в телефоні. Це дивне відчуття, коли не учитель диктує, і ти можеш, якщо що, переспитати або попросити повільніше, а ти маєш підлаштовуватися під усю країну. Долучилися до акції у Німеччині, Чехії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Словаччині, Австралії та Канаді. Загалом майже 10 мільйонів українців з усього світу. Мова сьогодні виконала свою основну функцію – об'єднувальну. До написання диктанту ж долучаються не тільки українці. Пишуть диктант не тільки в Україні, а й українці в діаспорі. Отже, ми дійсно єдні, і це прекрасна традиція. Ті, хто напишуть диктант без жодної помилки, отримують подарунки. Торік таких було лише двоє. Марія Трибушенко, Вікторія Вахрушина, Сергій Азовських, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Усі планові операції та госпіталізації заборонені. Лікарні прийматимуть виключно ургентних і ковідних хворих. Україна перейшла на другий етап реагування на коронавірус. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Уряд поставив завдання в найкоротші терміни збільшити кількість ліжок для пацієнтів з коронавірусом до 80 тисяч, а 60 тисяч з них впродовж місяця забезпечити підведеним киснем. Крім того, у регіонах за рахунок співпраці з приватними лабораторіями мають наростити число тестувань. В той же час вже виділено і найближчим часом буде поставлено до лікарів сімейної медицини, до мобільних бригад нові експрес-тести на антиген, які дозволять впродовж 15-20 хвилин проводити
діагностику біля ліжка хворого або при зверненні хворого до свого сімейного лікаря. Менше 9 тисяч захворілих. За попередню добу в Україні зафіксували 8687 нових випадків ковід. Зниження відбувається другий день поспіль, однак не є показником поліпшення ситуації, сказав очільник МОЗ Максим Степанов. Щотижня зростає число інфікованих та ушпиталених на кілька тисяч. З початку пандемії кількість заражених перевищила 460 тисяч. Тому МОЗ наполягає на запровадженні в Україні карантину вихідного дня. Вихідні дні, тобто з суботу і неділю, починаючи, наша пропозиція з 0 годин суботи до 0 годин понеділка, щоб в нашій країні працювали виключно продуктові магазини, працювали аптеки, працював, залишився працювати транспорт, автозаправочні станції, відповідно, ветеринарні аптеки. Нам дуже важливо розривати цей ланцюг передачі хвороби. На вулиці за відсутність маски не штрафуватимуть. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська. Протокол складатимуть лише на тих, хто без маски у приміщенні або громадському транспорті. Штраф виписуватимуть не лише поліцейські, а й представники контролюючих органів та місцевого самоврядування. Такий штраф становитиме від 170 до 255 гривень. Причому застосування такого штрафу буде швидким, оскільки штраф накладатиме поліцейський або представник Держпродспоживслужби одразу ж на місці, коли він помітить громадянина, який не має маску у приміщенні або громадському транспорті. Такі штрафи не застосовуватимуться до неповнолітніх, тим, кому немає 18 років, або до тих, хто не носить маску на вулиці. Відсьогодні в Україні діє нове карантинне зонування. Червоний рівень епіднебезпеки у 199 адміністративних одиницях 23 регіонів. Кількість територій в цій зоні за два тижні зросла на 87. До червоної зони потрапили 13 обласних центрів. На межі знаходяться ще 5. Дніпро поки в помаранчевому секторі. Натомість Речанський район Дніпропетровщини відсьогодні в червоній епідемічній зоні. Відсьогодні там закриті заклади харчування, непродовольчі магазини, не працюють школи та дитсадки. Єдине, що буде продовжувати свою роботу, це продуктові магазини, аптеки, банки, відділення пошти, а також міжрайонний і міжобласний громадський транспорт, щоб нашим мешканцям все-таки було можливо доїжджати до великих міст нашої області. За минулу добу на Дніпропетровщині зафіксували 217 нових випадків коронавірусу. Найбільше людей занедужали у Кривому Розі та Дніпрі. Зокрема, в ковід-центрі лікарні Мечникова зараз 84 пацієнти. Серед інфікованих, говорять медики, переважно люди похилого віку і ті, хто має супутні захворювання. Дуже важливо сьогодні всім нам зробити так, щоб замедлити темпи роста заболіваємості. Удасться, у нас хватить медиків, хватить місць в лікарні і буде кому оказувати допомогу. Не зможемо замедлити, буде маленька катастрофа, коли лічити больних буде складно. Скасували безкоштовний проїзд і ввели дистанційку у школах. У Павлограді посилили карантин. Таке рішення через поширення ковід. Ухвалили його на позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Тепер пенсіонери і люди з інвалідністю третьої групи не зможуть безкоштовно їздити в автобусах. Повернення пільг залежатиме від епідситуації в місті, а учні місцевих шкіл відсьогодні перейшли на навчання онлайн. Натомість дитячі садки працюють у звичному режимі. Співробітники Держпродспоживслужби продовжують перевіряти заклади торгівлі, школи, ринки, спортзали. Кажуть, рейди проходять практично щодня. За останній тиждень на дотримання протиепідемічних правил обстежили майже 500 об'єктів, на 24 виявили порушення. Перевірено було 38 ринків, виявлено
порушення на двох ринках і притягне до адміністративної відповідальності. На центральному ринку міста Дніпра і торговий центр Петровський, теж Дніпро по вулиці Панікахи. Теж якби тут притягнуто до адміністративної відповідальності щодо порушення карантинних заходів, а це відповідно використання засобів індивідуального захисту працівниками ринку, проведення термометрії працівникам ринку. Як працюють освітні заклади Дніпропетровщини в умовах карантину та коли чекати зимових канікул? У студії відкритого розповість директор департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Полторацький. Вітаю вас. Вітаю. Нещодавно завершилися осінні канікули. То в якому режимі зараз працюють середні навчальні заклади області? Офлайн, онлайн чи, може, змішана форма навчання? Більшість закладів освіти Дніпропетровської області навчаються офлайн, чи можна сказати очно. Тому що минулого тижня регіональна комісія з техногенної та екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій затвердила помаранчевий стан небезпеки на більшості територій області. Але є один район, який складається з декількох об'єднаних територіальних громад, який потрапив до червоної зони. На території Царичанського району всі 20 закладів освіти, які належать до різних громад, зараз призупинили свою роботу, їх відвідування забороняється і вони працюють онлайн. Чи може директор школи самостійно прийняти рішення і перевести школу на дистанційне навчання, якщо бачить, що ситуація критична? Так, це його повноваження і в першу чергу його відповідальність. Якщо керівник навчального закладу, закладу середньої освіти або дошкільної освіти, або позашкільного навчального закладу вбачає небезпеку з приводу поширення коронавірусної хвороби або інших захворювань, то він може і сам приймати це рішення, затверджувати його педагогічною радою, виносити на розгляд педагогічної ради, або порушувати питання перед власником навчального закладу про призупинення очного процесу навчання і переведення на дистанційну форму освіти. Якщо діти хворіють іншими захворюваннями, не такими небезпечними, як ковід, це після порогу 20% захворюваності. І якщо це ковід, то за рекомендаціями лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я всі контактні особи переводяться на самоізоляцію двотижневу. Щодня моніторимо ситуацію, кожен відділ освіти, кожна територія звітує. Зараз на самоізоляції перебуває 1700 учнів. А взагалі з початку карантину на самоізоляції побувало понад 14 тисяч учнів. Минулого навчального року ми побачили, що дистанційна форма навчання, вона має свої недоліки. Чи врахували усі ці нюанси? Миттєво вирішити проблему дистанційної освіти неможливо. Незважаючи на те, що є дуже позитивні ініціативи Міністерства освіти, розробляються на державному рівні програми онлайн-навчання, спрощуються процедури доступу до ресурсних мережевих хмарних сервісів, де діти могли б проходити і олімпіади, і навчання. Розглядається питання забезпечення електронними гаджетами, які б могли дозволити електронні підручники, які б могли дозволити покращити дистанційну освіту. Але миттєво, я ще повторююсь, не можна цього вирішити. Звичайно, ми всі розуміємо, що офлайн навчання, воно ефективніше, особливо для дітей на початковій ланці освіти і в базовій освіті. Може, студенти ще краще пристосовані і самоорганізовані до дистанційного навчання, бо така практика у них існувала і раніше, але діти шкільного віку мають навчатися в школі. Але все це залежить від епідемічної ситуації в області. До речі, ми зараз з вами говорили про школи, а щодо вишів, яка там ситуація в області? Заклади вищої освіти, заклади професійної освіти і заклади передвищої фахової освіти, колишні технікум, коледжі, вони зараз навчаються дистанційно до 15 листопада. Така рекомендація міністерства була впроваджена в Дніпропетровській області, і це, я вважаю, принесло позитивний результат, тому що ми маємо невелику кількість захворюваності в цих закладах. Діти навчаються
дистанційно. І після 15 листопада адміністрація кожного автономного вищого навчального закладу або професійного навчального закладу можуть приймати рішення щодо змішаної форми навчання або повернення до очної форми навчання. У ЗМІ була інформація, що зимові канікули будуть у якихось два етапи проходити, чи розбиті на дві частини, чи так це насправді. Таких директив або інструкцій не може бути взагалі. І зимові канікули, вони мають відбутися відповідно до законодавства і розпочнуться десь після католицького Різдва. Можливо, це 28, там 29 грудня, як це буде за календарем. І будуть продовжуватися не менше двох тижнів. І після різдвяних і новорічних свят учні мають повернутися до навчання. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Сьогодні у студії був директор департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Полторацький. Говорили про навчання школярів в умовах карантину та зимові канікули. Допомога пенсіонерам, людям з інвалідністю, малозабезпеченим та особливим дітям. Територіальний центр Південного району Кам'янського надає послуги соціально незахищеному населенню вже понад 20 років. На сьогодні під опікою соцпрацівників майже 1200 кам'янчан. Роботу співробітників терцентру бачила знімальна група «Відкритого». Пані Вікторія працює у терцентрі Південного району Кам'янського вже 16 років. За цей час під її опікою побували десятки літніх людей. Жінка розповідає, кожного підопічного відвідує двічі на тиждень. Купує їм продукти та ліки, допомагає з прибиранням житла, вирішує нагальні питання в держустановах. Сьогодні однією з перших пані Вікторія навідала Любов Андріївну. Ну, Андріана, здравствуйте. Здравствуйте. Я принесла ті продукти, які ви мені заказували. Соцпрацівниця доглядає за Любов'ю Андріївною з десяток років. Пані Вікторія практично замінила підопічні родину. Це два рази в неділю продукти закупають. І раз у неділю уборочку. Влажною, потім, якщо нужна, генеральна уборка. От це мої рідні люди. За 16 років, каже соцпрацівниця, бачила багато. Доглядала пенсіонерів і інвалідів. Зізнається, в людей різні долі і різні настрої, тому спочатку для неї було найважче знайти підхід і спільну мову з кожним підопічним. Але потім прийшов досвід і працювати стало легше. Розповідає, радіє, коли вдається допомогти людям. Нравиться тим, що я, коли прихожу к людям, бачу, коли у них трудні якісь питання. Ну, я можу їм допомогти. І в очах у них горить радість, що видно, що вони мене чекають. У територіальному центрі Південного району функціонують 4 відділення соціальної допомоги на дому, відділення соцадаптації дітей з малозабезпечених сімей, військовослужбовців та літніх людей, а також відділення денного перебування. Там нужденні можуть пообідати, перепочити або ж отримати речі першої необхідності. Директорка терцентру розповідає, в них 46 працівників, які попри карантин продовжують свою роботу і щодня допомагають тим, хто цього потребує. Допомагають їм відвідувати, якщо це зараз треба, незважаючи на обмеження, медичні заклади, відпрацьовують звернення до лікарень, до держустанов. Також зараз відпрацьовуються всі документи щодо відновлення субсидій, бо розпочинається опалювальний період. Ну і незважаючи на карантин, ми працюємо. Наш територіальний центр не зупинився. У відділенні денного догляду змішаного типу перебувають особливі підопічні до 30 років. Тут вони грають у розвиваючі ігри та переглядають кінострічки. А ще вони виготовляють поробки, грають на музичних інструментах та співають. У нас є дітки з ДЦП, аутисти. Ми робимо сценки, інсценізації. Дітки дуже класні актори, грають ролі в сценаріях. Ну, а ще особливо їм подобається грати на музичних інструментах. Зараз під опікою соціальних працівників Південного терцентру Кам'янського 1159 громадян. 26 – це діти з особливими вадами розвитку. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
рятували постраждалих в аваріях, опановували спеціальне спорядження та долали вогневі перешкоди. У Дніпрі пройшов тренінг для волонтерів ДСНС. На навчання приїхали 33 добровольця з усієї України. У рятувальній службі переконані, багатьох жертв можна уникнути, якщо діяти правильно і оперативно. Тому на практичному занятті передали волонтерам максимум своїх знань. Продемонстрували можливості та оснащення спецавтомобілів, навчили користуватися вогнегасниками, долати вогняну смугу перешкод у лабіринті та допомагати жертвам ДТП. Усі учасники тренінгу отримали сертифікати «Волонтер ДСНС». Дійсно важко, і в умовах щільної роботи через протигази комунікація дійсно погіршується, і плюс вважається тільки подавати світловими сигналами та, можливо, дотиком або говорити дуже близько. Робота пожежних неймовірна, до цього треба вчитися і регулярно практикуватись. Просто так, от я хочу і побіжу в пожежу, 90%, що ви можете там і залишитись. Дійсно, це треба підготовка, самотренування, проходження подібних курсів. Не поділили дорогу. У Дніпрі на перехресті вулиць Калинова та Вітчизняна зіткнулися дві автівки. За попередніми даними, водій «Ланос» не поступився дорогою «Хонда». В результаті сталося ДТП. Автівки отримали незначні механічні ушкодження, постраждалих немає. Пролетів між двох машин, мотоцикліст не встиг пригальмувати на світлофорі і зачепив дві автівки, що стояли поруч. Аварія сталася на перетині проспекту Слобожанського та вулиці Богдана Хмельницького. Кермувальники не постраждали, ушкодження отримали лише транспортні засоби. Їхав, не встиг тормозитися. Ушел между двумя машинами. Ну, как бы все. Поцарапал крыло и разбил фонарь сзади. Бронзовий вояж. 5 медалей привезли додому дніпровські самбісти чемпіонату світу, який пройшов у Сербії. Аби піднятися на третю сходинку п'єдесталу пошани, кожен зі спортсменів провів на турнірі по 3 поєдинки. Загалом позмагатися за нагороди до містечка Нові Сад приїхали 400 борців із 30 країн. Чемпіонат провели без глядачів і з дотриманням карантинних правил. А самбісти за 3 доби до світового форуму здали ПЛР-тести. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше позитивних емоцій. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим і не перемикайте канал.